Директор ботанічного саду Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Анатолій Кабар говорить, з 15 квітня до 15-20 червня триває найактивніший з періодів квітування для рослин родини розанних. Майже щодня у ботсаду чергова культура вкривається рясними квітами. Квітують і хеномелиси, квітують і мигдалі, квітують персики, мигдала-персики, квітують перші види спірей або таволг. Тобто, взагалі, якщо говорити, квітують деякі види навіть яблунь, ви можете це бачити, квітують декілька видів груш, декілька видів слив. Тобто, зараз простіше сказати, що не квітує. Період квітування дерев триватиме до 20 травня. Потім їхня кількість почне поступово зменшуватися. Директор ботанічного саду ДГНУ Анатолій Кабар розповідає, багато посадкового матеріалу ботсад отримує в тому числі з розсадників та ботанічних садів Західної Європи, Сполучених Штатів Америки та Китаю. Крім дерев, квітнуть і трав'яні рослини, хоча сезон квітування цибулинних рослин добігає кінця. На зміну їм розквітнуть інші. Скоро розпочнеться квітування, зараз почалося вже флоксу шиловидного, тож є сколки біберштейна, півників, вже перші сорти півників квітують. Так що, а далі знову тоді підуть лілійники, півонії. Хвиля квітування трав'янистих рослин піде на спад у кінці червня. Решту літа ботсад прикрашатимуть однорічні рослини, які працівники ботсаду висіяли в ґрунт. Також цвістимуть багаторічні рослини та троянди. У серпні ботанічний сад втрачає більшу частину своїх прикрас. Але зараз він виграє барвами, ароматом квітів та радує рясним цвітом різноманітних рослин. Цей період триватиме до 15-20 червня.